Тепер лівою долонею. А тепер двома долонями вітаємо. А тепер вітаємося правими щоками. Граючись, вони навчаються. На їх столах немає підручників, натомість багато олівців, дидактичного матеріалу та деколи навіть іграшки та незвичні гості. Вони не отримують оцінки, а педагоги намагаються розкрити в них приховані таланти. Два місяці ці хлопчики та дівчатка Хмельницької школи номер 30 опановують науку за новою методикою. В експерименті беруть участь два перших класи. Більше стало діяльності саме ігрової. Більше стало роботи такої, яка вимагає діяльності дитини, її життєвого певного досвіду. Така методика не тільки дає знання, а й навчає самого життя, кажуть тутешні педагоги. Працюють школярі виключно у групах. Те, що дітки працюють в групах, спочатку мене, звичайно, що лякало, тому що раніше я працювала в групах, але не з першокласничками, з 1 вересня. Але на зараз вже я бачу, наскільки робота, в принципі, є ефективною. Вони вже звикли, вони вже навчилися співпрацювати, співзаємодіяти. Наша колега Олена, як мама першокласника, котрий навчається за цією ж експериментальною методикою, оцінила ефективність такого навчання. Зізнається, мріяла, аби її дитина вчилась по-новому. Менше зубрила, не боялась мати власну думку та із задоволенням ходила до школи. Він отримує ці знання, знаєте, такі емоційні, я б сказала, забарвлені. Навіть і в прямому, і в переносному значенні, бо вони забарвлені через те, що він змалював уже майже пачку олівців за цих два місяці. Вони малюють і на музиці, і на математиці, і розмальовують, і все це. Словом, там дуже багато таких творчих моментів і загальнопізнавальних моментів на кожній дисципліні, на кожному уроці. Тутешні освітяни додають, за цей період недоліків навчання по-новому не знайшли, хіба що кульгає матеріальна база та переповнені класи. Нам хотілося б мати більше приміщення, щоб дійсно було простору більше дітям, щоб ми могли розташувати ті центри в достатніх умовах, і вони були б дійсно краще і дієвішими. Ну і нас турбує вчителів наповнюваність класів. Багато діток, і чим більше дітей, тим важче реалізувати всі вимоги і концепції нової української школи. Про результати самого такого навчання говорити поки зарано, кажуть педагоги 30-ї Хмельницької школи. Вже за рік за цією системою навчатимуться в усіх українських школах. Тетяна Пресикар, Олександр Горішевський та Юрій Чорний для інформаційного випуску.